Досягнуто середньорічний показник валового виробництва зернових понад 55 мільйонів тонн, половина з якого вийде на експорт. В цьому році ми прогнозуємо вал зібрати 60 мільйонів тонн. І ви розумієте, що 50% піде на експорт. Наші колеги Світової сільськогосподарської організації ООН прогнозують до 2020 року досягнення Україною показників понад 72 мільйони тонн та понад 41 мільйон тонн експорту. Звичайно, це висока, але реальна планка. Вже найближчі роки, до 2022 року, зросте роль України в світовому ринку зерна. Країна займе друге місце по приросту обсягів експорту пшениці. Ми прогнозуємо, що експорт пшениці зросте на 44%, експорт кукурудзи зросте на 35%. При цьому я хотів би звернути увагу, що прогнози показують, що виробництво сільськогосподарської продукції в цілому світі за цей період всього зросте на 1,5%.